У чемпіонаті України зі стронгмену Хмельниччину захищали двоє спортсменів. Заслужений майстер спорту України з важкої атлетики Олександр Пелешенко та багаторазовий переможець Кубків України зі стронгмену Богдан Лук'яненко, каже Наталя Томусяк. На цьому майданчику ми презентуємо парний чемпіонат України зі стронгмену «Багаторські ігри». 12 найсильніших спортсменів, які будуть боротися за звання чемпіона України. Ну і, ви це знаєте, відчуття спорту, сили та суперничества між собою. Головним суддею змагань був володар титулу «Найсильніший чоловік світу», неодноразовий чемпіон світу силового багатоборства Василь Вірастюк. Спортсмени на канаті тягнули 8-тонну вантажівку, кожній руці носили 130-кілограмові валізи, перекидали 120-кілограмові кулі. Всі команди, які заявлені, це пара, маю на увазі, це двоє атлетів від міста або області, тобто спортсмени, які проживають в одному місті або в одній області. І загалом у нас сьогодні 6 команд, тобто 12 учасників, будуть змагатися вони в 5 силових вправах. За словами Сергія Конюшка, з початку сезону стронгменівці провели 20 заходів. Цей рік в нас найнасиченіший по заходах. В нас почався сезон 29 квітня, і щотижня в нас є або захід, або змагання, або якийсь показовий майстер-клас, і так триватиме до 20 жовтня. Щільний графік змагань розповсюджує стронгмен в Україні та популяризує здоровий спосіб життя, каже Сергій Конюшок. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини